Які будуть наслідки в разі вибуху на ЗАЕС, ніхто не може сказати напевне. Вони залежатимуть від масштабу руйнувань, напрямку вітру та інших чинників, кажуть науковці. Доктор фізико-математичних наук, колишній працівник Інституту ядерних досліджень НАН України Людвіг Литвинський розповів, що в разі теракту на Запорізькій АЕС апокаліпсису чи такої біди, як після Чорнобиля, не буде. Мовляв, реактори ЗАЕС вже більш ніж півроку як зупинені, і короткоживучих радіонуклідів там немає. В разі вибуху вчений порадив не виходити на вулицю тим, хто живе в радіусі до 100-150 кілометрів від станції, закрити щільно вікна та запастися питною водою на 1-2 доби. А за словами голови Всеукраїнської екологічної ліги Тетяни Тимочко, найгірше буде, якщо росіяни проб'ють оболонку в усіх енергоблоках ЗАЕС, зачепивши реактор. Тоді зона відчуження в районі станції може сягнути 30 тисяч квадратних кілометрів. Забруднення може зачепити велику територію України, Росії, а також Грузію, Туреччину, Болгарію, а вітри понесуть радіацію в Західну Європу. У разі вибуху на ЗАЕС мешканці потенційної зони ураження мають бути готовими до евакуації, заявили у Мінохорони здоров'я.